Знаєте, якщо часом буває, прокидаєшся, а є якась тривога, за що ти щось переживаєш, да? От. І з однієї сторони воно неприємне, таке колюче, да? А з іншої, мені здається, це показник життя, що ти до чогось рухаєшся, що ти щось хочеш, тому що було байдуже, ти був би просто інертний чи як. А так, я думаю, це свідчення того, що все йде правильно. Ось, сьогодні я прокинувся з такими відчуттями. От, я трошки переживаю, а потім думаю, стоп, що ти переживаєш, все буде добре? Дивлюсь в зеркало і просто розумію, що все буде. Трошки треба почекати, головне рухатись в своєму напрямку. Не зраджувати мрії і робити те, що подобається. Маленькими кроками йти до того, що бажає твоє серце. Якось так.